Я народний депутат. Звертаюся до правоохоронних органів. Будь ласка, виясніть особи цієї особи і приявіть мені, щоб я прийшов. Причини тому, що вона виникає до закону. Я питаю, якою він ви зобов'язані в нього вимагати документи. Зобов'язані. На моє прохання усне. Вам що на листку написати? Ви зобов'язані за законом України. Ви зобов'язані правоохоронним органам приявити документи. Народний депутат думає, що це не зібрати. Хабарям предлагають. Будь ласка, хлопці, ви не можете. Хлопці, ви не можете поїхати. Я вас попрошу. Я звертаюсь до вас вузьким проханням. Будь ласка, під'явіть вузьким. Мені заяву на вас. Ви порушуєте закон України. Я критичний регіон, громадського порядку нічого. Ми піймали людину з тепловізором, який стріляв з Харкіна. Ми не точно знаємо, але він може бути громадянином України, але працювати на російській. Покажіть, у вас є свідчення редакційні, от вони висять усіх на шиях чи на кишенях. Ми всі можемо зараз взяти і просто приділіть все, що документи. Давайте, що ви. Костюм Путіна і на палю! Я вас пропустіть, будь ласка, кого? Добрий день, я командир батальйону, прийшов мої куля. Будь ласка, подивіть документи, що ви являєтесь громадянином України. Ви можете зробити? Давай, перевірте, чи ви в присутності не хочете? Ні, ви зобов'язані, хлопці. Що я за третю особу? Зрозумієте, я не порушив нічого. Ні, ні, ще раз. Так ти можна мене на коридор, і я прийду вам скажу, що... Ні, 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 може, хто ви такі? Це мене терорист. Терорист. Ви журналіст?
Хочешь снимай, но я не знаю зачем это. Ну иди. Надо сюда конец истории, чтобы. Давай, будем думать. Давай, надо показывать. А мне он струснул. Я не могу. Я понял, я не могу.